Не можу тобі розказати, донечко. Він не дозволяє. То я не признаюся йому, я буду мовчати, бабусю. Ой, дивися, донечко. Бо як Данило дізнається, що я тобі розказала, не жити мені. Ось, бабусю, хрест святий. Данило і Маруся рано сиротами зосталися. Змалку я їх доглядала, виросли обоє. Данило старший, він як батько був Марусі. Суворий, але сестру жалував понад усе. І от одної лихої години, Данило тоді на війні був, до нас став один Ляшок ходити. Голову задурманив дівчині зовсім. Підбив той лях Марусю їхати з ним у Польщу. Недовго думала Маруся, і як я її не уговорювала, не послухала мене. А тут на третій день Данило повертається. А де ж Марія? Чому не зустрічає мене? Ой, ніхто вже тебе не зустрічатиме, соколе мій ясний, крім мене, старої. Якось увечері приїхав їздець. Вона вийшла, я за нею. Бачу, схопив її той пан на руки та й помчав. Чи не той цілях, що в Максимчиному хуторі проживає? Той самий, Валутіку. Пав Данило на коня та й плину. Місяців зодва його не було. Коли так одного вечора... Господи, який же ти страшний, Данилочку! Де ж ти так довго був? Чи не бачив, де Марусеньку? Гріз стара воду, буду митися після... рідної сестри, що й не згадаєш про бідну дівчину, а ти її бачив. Пом'яни її душу. Ой, Господи, згубив рідну сестру, гріх тобі великий. Годі, годі, я сказав, плакати не поможеться. Питай, ворона ще кості його розносить. Господи, милостивий.